мукачівські платники податків фінансували громадян Росії. З чим я вас вітаю. Однак про все по порядку. Лариса Ступак проводить журналістські розслідування уже 4 роки. Зізнається, такого важкого, як щодо можливих бюджетних порушень у Мукачівському соцзахисті, ще не мала. Ось у мене в руках документи. Оце 100 з переписок, які я на протязі 2 років вела з керівником установи, державної установи Мукачівського соцзахисту пані Зотової і з іншими установами уже в зв'язку з тим, що вона ніколи не надавала мені інформацію, ту, яку я у неї просила інформаційними запитами. Лариса Ступак каже, працювала 2 роки, щоб отримати інформацію, яку згідно закону мала отримати протягом 5 днів. І після того, як я подала перший запит, матеріальну допомогу, це є публічна інформація, і коли людина звертається до органів місцевого самоврядування за таким видом допомоги бюджетними коштами, вона має розуміти, що всі її персональні дані, окрім її домашньої адреси і ідентифікаційного коду, в інакшому випадку платники податків не зможуть контролювати, куди ж і яким чином використовуються бюджетні кошти. На перший запит Лариса Ступак отримала відмову. Мотивували її тим, що це персональні дані. По кожній відмові журналісті довелося робити заяву про злочин у правоохоронні органи і щоразу відкривати кримінальні справи. Станом на сьогодні відкрито біля 20 кримінальних проваджень відносно посадових осіб Мукачівського соцзахисту. Мабуть, це якісь нові давоські методи керування спільними грошима платників податків, які отримали гроші. Журналістка каже, ймовірно, у чиновників є вагомі причини приховувати перелік людей, які отримували кошти за 2 роки представникам громадських організацій Мукачева та журналістам видання «Сила народного контролю». Вдалося з'ясувати чимало цікавого. Насправді, дуже схоже на схеми, дуже схоже на то, що були якісь люди у вигляді піджаків, які отримували матеріальну допомогу, а потім не змогли підтвердити документально, що вони для чого вони їх отримували. Поки про результати ревізії, яка зараз проходить в Мукачівському соцзахисті за моєю ініціативою, за моєю заявою, рано ще говорити, вона вже закінчується, 25 березня вона закінчується, останній день ревізії, і 5 днів є на підготовку акту ревізії. І до закінчення ревізії не можна розголошувати результати, які були здобуті під час ревізії. Акт за результатами пообіцяли оприлюднити. Однак наразі, каже пані Лариса, є вже докази порушень. Гроші у вигляді матеріальної допомоги Мукачівський соцзахист надавав відомому співаку Степану Гігі. Він прописаний в місті Ужгороді і ніколи звідти не виписувався. Людина, мільйонер, яка має все, що необхідно людині для гідного життя, отримує матеріальну допомогу. І для цього, щоб її отримати, там вона 2 траншами нібито отримувала ту допомогу. Перший транш – 15 тисяч, а другий не встановлено щось до 70 тисяч зі слів. І ще жодного разу не спростував цю інформацію. Не спростувала цю інформацію пані Зотова. Олександр Гнатів, голова громадської організації «Єдність краю», каже, не проти самої програми, адже така фінансова допомога часто необхідна містянам. Якщо б використовували доцільно народні гроші, то і питань би не виникало. З приводу Степана Гіги, чоловік намагався сам дізнатися у співака, наскільки правдивими є цифри та документи. До речі, я звертався до нього через мережу Фейсбук в одній із публікацій. Робив коментар по іншим питанням, але використовуючи такий шанс, я йому задав це питання. Що ж ви все ж таки, чи ви дійсно лікувалися у місті Мукачево, значить, чи вас ім'я ваше і документи використали, значить, якісь негідники, шахраї? На жаль, значить, не тільки не було відповіді на коментар, але й зовсім публікація була знята. Чоловік каже, проти, аби за кошти громади лікувались наближені до чиновників особи, тому неодноразово звертався до поліції. Ми зверталися, значить, із цим питанням до правоохоронних органів, до керівництва міста. І, на жаль, на сьогоднішній день відповіді на ці питання ми не отримали. Нам відомо, що закінчується вже ревізія у управлінні соціального захисту і, можливо, там ми отримаємо відповіді. Нагадаємо, що отримувати допомогу на лікування за цією програмою можуть тільки люди з мукачівською пропискою. Виявилося, що Степан Гіга також прописаний в Мукачеві. Про це ми повідомляли в наших попередніх матеріалах.
А це і є той славнозвісний гуртожиток по вулиці Токаря, в якому прописаний Степан Гіга. Тут співака або людина з таким прізвищем ніколи не бачили, каже Елемир Албов. Чоловік працює комендантом і живе в цьому гуртожитку вже більше 12 років. Степан Гіга? Артист? Ні, у мене такого нема в списку. По списку у мене нема такої людини. Можливо, у нього приписка з буквою А. Ні, у нас такого немає. Не було у нас такого. Аби підтвердити слова, показую нам ці списки. От бачите, тут у мене нема такої фамілії, як Степан Гіга, да? Що таке можна виробляти з цим проектом, в розробці якого брала участь жінка і по праві вважає його також і своїм дітищем, Лариса Шуманська навіть не уявляла. Вона – колишня співробітниця управління соцзахисту населення. Каже, звільнили її несправедливо, а програмою на дороговартісне лікування чиновники користуються, як самі хочуть. Бо я просто фактично починала вроді з цієї програми, бо я працювала в управлінні праці соцзахисту населення. Жінка стверджує, що заява представників міськради про те, що програма почала діяти в 2016 році, коли мером став Андрій Балога, неправдива. Та й кошти, згідно програми, мали видавати тільки один раз на рік. Проводились перші операції вже і оплачувалися з червня 2015 року, ще за 5 місяців до того, як Андрій Балога був обраний міським головою. Плюс до того, в цій програмі і до цього існувало положення, згідно якого теж надавалась матеріальна допомога на дороговартісне лікування, прописано було чітко один раз на рік. При цьому ходять розмови, я просто не маю прізвищ при собі, коли, виходить, людина звертається за дороговартісною допомогою, людині відмовляють. Значить, хтось має можливість 15 разів отримати, хтось не може цю допомогу один раз отримати. Плюс до того, були чітко прописані свій час. Якщо надавалася допомога, то, наприклад, пульшові суглоби, значить, було в першій, попередній, в першій версії цієї програми, було прописано, наприклад, що допомога на кульшових суглоб від 40 до 60, та забідрені ці суглоби, значить, від 60 до 90. Зараз вони в цих програмах всі повністю ці пункти забрали. Але виходить так, що хтось отримав на тазобідрений суглоб, отримав 90, а хтось 190. Прослідкувати тепер їх фактично неможливо, тому що вони ці межі, в межах яких надавалася допомога, вони ці всі межі прибрали. Зробили це для того, аби фінансувати своїх, каже жінка. А от справжнім хворим бувало і відмовляли. Розповідають і про систему отримання коштів. Керівник охорони здоров'я, управління охорони здоров'я Мукачівської міської ради Людмила Манзіч пише лист, просто лист, без назви, просто лист, керівнику управління соцзахисту пані Зотовій, що такі-то, такі-то, така особа потребує лікування за кордоном. І для цього лікування необхідно приблизно там стільки-то коштів. І указує суму. Сума 6 нулями. Щоб ви розуміли, там без малого мільйон. 840 чи 860 тисяч, зараз не пам'ятаю. Тобто одноразова людина отримує з бюджету міста Мукачево допомогу матеріальну. От в таких сумах треба було піти до когось на поклон і сказати, що у мене така ситуація, допоможіть мені. Адже це такі речі вирішує керівництво, думаю. Ну точно, що не працівники соцзахисту, а там рядові, які нараховують ці пільги. Якщо кошти йдуть на лікування дітей, здоров'я яких вдається врятувати, то це дуже добра і благородна справа. Але якщо всі гроші йдуть на лікування людей, то навіщо робити ці схеми і приховувати, кому надається матеріальна допомога? Незрозуміло, каже Лариса Ступак. Оприлюднила вона й сенсаційну інформацію про фінансування громадян Російської Федерації коштом платників податків Мукачева. По моїм даним, 3 людини, які не мають громадянства України, отримали в Мукачевському соцзахисті гроші на допомогу. Невеликих сумах. 1,7 тисяч, 14, 38. Такі невеликі суми були, не півмільйона і не чверть мільйона, розумієте? Але сам факт, що ці люди громадяни іншої держави. Ви своїми податками фінансуєте людей, які наближені, які можуть собі дозволити зайти в Мукачево і перепрописатись отак просто на раз-два. Тимчасово, в гуртожитку або десь іще. Ви маєте, мукачівці мають про це знати. І в цьому Мукачівська міська рада допустила помилку, тому що вона приховувала цю інформацію занадто довго, наполегливо.
І зухвало, я б сказала. Громадяни Російської Федерації отримали по 38 тисяч гривень з міського бюджету. З якого переляку наша Мукачівська міська рада підтримує агресора Російської Федерації? Мало забезпечених сьогодні хватає, як не більшість у Закарпатті. Тому я думаю, що їм дуже дивно буде це чути. У прокуратурі ж перевіряють інформацію щодо можливої розтрати бюджетних коштів працівниками соціального захисту населення Мукачівської міської ради. За вказаним фактом було зареєстроване кримінальне провадження з попередньою правовою кваліфікацією за частиною першою статті 358 Кримінального кодексу України, тобто це підроблення документів або їх використання, та частина друга статті 191 Кримінального кодексу України – це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Чи справді правопорушення мало місце, встановлює слідство. Поки у справі триває досудове розслідування. Не зупиняються та продовжують своє розслідування журналісти та активісти Закарпаття.